У рамках всеукраїнської акції «Ти зможеш, якщо зміг я» традиційно проходять змагання для вихованців шкіл-інтернатів. У таких заходах організатори вбачають неабияку користь. В этом интернате сердечно-сосудистая заболеваемость. Надо им развиваться, надо тренироваться. Только через спорт, через физкультуру можно добиться хорошего здоровья. Схвалюють спортивний захід і викладачі школи. Мені дуже приємно, що вже не в перший рік приїжджає до нас спорт для всіх і проводять такі чудові змагання. Діти отримують позитивні емоції, отримують вміння і навички. І тому ми з великим задоволенням чекаємо їх кожного року. У захваті діти. Для них організатори підготували насичену спортивну програму. Ігри з м'ячем, ракеткою, обручем. Кожному до смаку. Найбільше сподобалось це, як розставляли шарики і брали за обруч і перетягували на другий бік. Я люблю спритні ігри, щоб і ігри з м'ячем. За перші змагалися 4 збірні – здорові, добрі, щасливі і спритні. Подружки Аліна і Марина у складі різних команд. Та обидві прагнуть перемоги. Змагання їм також до вподоби. Мені сподобалось, коли ми в ракетці м'яч несли і перебігали. Ну так, якби рівновагу тримаєш і на швидкість. Мені всі конкурси сподобались, бо того, що ми працювали разом, ми показали свою силу. І дуже класно було, весело, смішно. І кожен показав, що міг. Бо в мене самі класні хлопці, і там сильні хлопці. І я думаю, ми теж переможемо. Хоч би друге місце. Удача усміхнулася щасливим. У команди перше місце. Переможці наших змагань з кількістю 33 бали зайняла команда «Щасливі». Другу сходинку п'єдесталу очолили спритні, третю – добрі. Четверте місце – у команди «Здорові». Ярослава Іщенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.